Полтавський аеропорт отримав статус міжнародного. Кабінет міністрів України надав аеропорту Полтава статус міжнародного. Про це написав міністр інфраструктури Володимир Омелян на своїй Facebook-сторінці. Рішенням уряду аеропорту Полтави присвоєно статус міжнародного. Вітаємо полтавчан, глава області пан Головко довго боровся за це і радий, що нам це вдалося. Чекаємо нового потужного гравця на карті аеропортів України, йдеться у повідомленні. Інші подробиці поки не повідомляються. Аеропорт Полтава, засновано у 1924 році, є одним з найстарших в Україні. Аеропорт має один злітно-посадкову смугу, яка дозволяє приймати повітряні судна зі злітною масою до 64 тонн. Аеровокзальний комплекс займає 214 гектар і має пропускну здатність 400 пасажирів на годину. За матеріалами сайту news.gr.com.